Сьогодні догляду мені попався сухий дезодорант, торгова марка Old Spice, куплений в Копієці. Коштує 180 гривень, це десь близько 5 доларів, 4,5. Що незвичайного, це size XXL, тобі ж подвоєний. Закритий. От. Запах шикарний. Зверху кораблик. Склад. Вода. Вода, тільки зрозумів я. Зроблено в Італії. Штрих-код 8.0. Але запатентовано в Германії. Що? Ну, такий Old Spice. Запах Wolfhorn. Тобі ж вовчий ріг. Що таке хорн, непонятно. Будемо використовувати.